шаришь. Когда шаришь про спорт. Погано, дуже непогано. Команди виглядають, бачимо. Розкочегарювалась команда, помилка! І міг забувати. Спроба забути. Класна передача з лівої була. І відзначається гравець Ванкову. Робить рахунок 1-0. Класно перепасувалося. Забити! Чітко в 9. Так, чітко в 9. Визначається футболіст Ванкова, робить 2-0. Є удар і рикошет. Зараз Ванков. Віддавати треба, можна забити. Є удар. І відзначається гравець по сербу. Робить рахунок 2-1. Останні 5 секунд залишається до кінця другого тайму. І все, виграють футболісти Ванкова з рахунком 6-2 у футболістів Совсерво.
шаришь. Когда шаришь про спорт.